Друзі, ми долучимо зараз до нашого ефіру бійця, славетного воїна Збройних сил України, пана Володимира Назаренка. Це офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж». Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір, студія! Радий вас бачити і радий привітати в нашому ефірі. Спасибі, що долучились. Ви знаєте, традиційно ми звертаємось з запитанням, що відбувається, якою є обстановка, якою є ситуація на тому відтинку фронту, який ви бороните. Але не можу не попросити вас відреагувати на те, що сьогодні в Одесі відбулося. В немирній Одесі, в місті, яке постійно або ж часто радше перебуває під російськими ворожими обстрілами, але з такою нахабністю, з такою наглістю, з такою звірською агресією вдарити двома ракетами в цивільні місця, по цивільним об'єктам інфраструктури, ще й тоді, коли медики і ДСНСники, рятувальники приїздять, щоб допомогти тим мирним людям, мирним мешканцям, які постраждали від першого удару, вдарити повторно. Ну, це мене просто не вистачає слів, насправді. Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам є що сказати. Ну, в першу чергу я хотів би висловити співчуття родинам загиблих, побажати одужання пораненим, якомога швидше. І в свою чергу прекрасно розумію свою відповідальність і сотень тисяч моїх побратимів, бійців Збройних сил України, Сил оборони, Національної гвардії. Ми в першу чергу давали присягу захищати мир і спокій кожного українського мирного громадянина. І Одеса, і багато, на жаль, інших міст, які так чи інакше опинялися за більше ніж 2 роки під ударами агресора, на жаль, не оминули, і це є тероризмом, коли по мирним містам, по містам, які хочуть розвиватися, по людям, які хочуть жити, які хочуть щасливо жити в мирі, в спокої, наносять так підло терористи, удари ракетами. Так само я ототожнюю з тими терористами, які підривають вибухівку, підривають бомби, якісь там роблять теракти. Це те саме, просто різні методи доставки вибухівки, різні методи здійснення теракту, але, на жаль, терористи, тероризм один. І ми, в свою чергу, як Сили оборони України, маємо робити все для того, щоб знешкодити, для того, щоб притягнути до покарання, для того, щоб ворог відчув нашу лють, відчув українську лють, відчув відповідальність. І чим сильніша наша реакція буде по цим негідникам, по цим покидькам, тим швидше вони припинять це робити. Я сподіваюся, і ми, ну, зокрема, підрозділи артилерії нашої бригади щодня наносимо удари по скупченням, по ворожим цілям, по тим, по, в принципі, по окам. І ми щодня робимо надможливо, за межею людських можливостей, для того, щоб окупанти відчували, що для них немає безкарності. Ворог має нести втрати, він має нести відповідальність, він має нести покарання в абсолютно геометричній прогресії, і жодне українське життя не вартує, в принципі, того, щоб його, щоб когось з українців позбавляли. Натомість орків треба знищувати за найменший теракт, який вони з перших днів цієї війни, з першою ж ракетою, з першим же снарядом, з першою міною, з першим автоматним пострілом, які вони зробили в сторону святої української мирної, підкреслю, мирної землі. Тероризм має бути знешкоджений, злочинець має бути покараний. І ситуація, на жаль, вимагає того, щоб ми, як військові, діяли максимально жорстко, максимально, тобто не може там бути ніяких ні затримань, ні того. Ворогів треба знищувати в першу чергу для того, щоб вони відчували наше покарання. Тому ще раз, в першу чергу, співчуття родинам загиблих, скорішого одужання пораненим, а ми, в свою чергу, щодня, щогодини відпрацьовуємо. І кожен наш постріл летить за невинно вбитих українців, за кожну невинно зруйновану українську домівку, хату і порушений мир і спокій українських громадян. Я вам дякую за ці коментарі. Я долучаюсь до ваших слів абсолютно в контексті розділення відповідальності, яка має
настигнути всіх тих, хто випускає ці ракети, хто прийшов на нашу землю і хто вирішив підкорюватись наказам терориста і злочинця Путіна, який чомусь в себе в голові, хворій уяві, намалював кордони, які виходять за межі тих, які визнані усім світом, що стосується Росії, тому що розширювати їх – це злочин, тим паче таким чином, коли він вбиває, гвалтує людей. Ця людина, цей нелюдь, вибачте, має сидіти за ґратами, як мінімум. І я думаю, що все ще попереду. Хочу вас запитати, що зараз, якої ситуації, як вона складається на тому відтинку фронту, де ви з хлопцями опікуєтесь, де ви нас бороните. Що ви бачите, як реагує ворог на ваші дії і як змінюється обстановка? Ситуація лишається стабільно напружена, стабільно важка. Уже котрий день, котрий тиждень, котрий місяць, на жаль, змушений от під цим стабільно криється така статистика, криється навіть щогодинні бої, щогодинні обстріли ворожі, обстріли позиції сил оборони. Ми маємо розуміти, що це величезна ділянка східного Бахмутського напрямку, ворог продовжує пробувати тиснути в залежності від того підрозділу, який проти стоїть навпроти сил оборони, навпроти ділянок. Ворог продовжує намагатися досягти десь якогось успіху, у нього не вдається в жодному випадку, адже оборона доволі міцна. Під цим стабільно важка криється героїзм тисяч і тисяч українських героїв, які щодня відбувають ці атаки, повторюють. І навіть ці хвилини, навіть ці години ворог в тому чи іншому місті марить хибними якимись хворими уявами, що йому вдасться десь якусь провокацію здійснити, десь спробувати просунутися. Бої відбуваються за ледве не кожну посадку, на околиці багатьох населених пунктів. Я там не хочу особливо перелічувати з міркувань безпеки. Ми прекрасно розуміємо, що з напрямку Кремінної в сторону Лиману, з напрямку Лисичанська під Білогорівкою в напрямку Сіверська, з напрямку колись квітучого міста Солідар на північ і на захід, в сторону Сіверська, тобто Виїмка, Веселе, так само, на жаль, Богданівка під постійними боєзіткненнями, Іванівське, за кожну хату, за кожну вуличку, на жаль, на околицях Кліщівки так само ледве не щогодини не вщухають боєзіткнення, стрілецькі зіткнення. Ворог продовжує використовувати все, що у нього є, і все залежить від тих підрозділів, що використовується, та від найбільших керованих авіабомб, про які вже неодноразово в засобах масової інформації говорилося, до найменших там автоматних калібрів, турбуючих обстрілів. Ворог, на жаль, має перевагу в боєприпасах і може собі дозволяти турбуючі бомбардування з артилерії по тилам, по ближнім тилам, по нульовим лініям. На жаль, ворог намагається прицільно вести, в тому числі, вогонь з своєї артилерії, радянської артилерії, яка створена для того, щоб накривати площинами. Вони намагаються під коригування з БПЛА, з коптерів, з крил пробувати прицільно обстрілювати укріплення сил оборони. Ворог, на жаль, пробує знову ж таки масовані артилерійські обстріли з ракетних систем залпового вогню, з великою кількістю мінометних і артилерійських боєприпасів. На жаль, у ворога є ударні БПЛА, ланцети, FPV-дрони, різного роду інші. На жаль, ворог використовує снаряди типу «Краснополь», які підсвічуються лазерним цілевказанням, зал орланів тощо. Тобто, на жаль, у ворога є дуже великий асортимент і дуже багато засобів, і силам оборони доводиться і вдається, найголовніше, хотів би підкреслити, і вдається протистояти своїми засобами, тим озброєнням, яке надають західні партнери, нашим озброєнням, озброєнням, яке виробляється в тому числі в Україні. І, повторюсь, героїзмом тисяч і тисяч бійців сил оборони, артилеристів, танкістів, мінометників,
кулеметників, гранатометників, піхотинців, снайперів, розвідників. Тобто кожен на своєму місці робить свою справу. Розвідників, розвідникам, пілотам БПЛА, хлопцям, які керують ударними коптерами, FPV-коптерами, які щодня знищують. І в цьому протистоянні великий, в декілька десятків кілометрів, до сотні кілометрів, Бахмутський напрямок, загалом східний напрямок, декілька сотень кілометрів, він щогодини, щохвилини гримить, вибухає, піддається обстрілам, десь, на жаль, то в одному, то в іншому місті ворог завдає артилерійських обстрілів, і ми, як підрозділи артилерії, в свою чергу, тут же відпрацьовуємо на подавлення ворожих гармат, адже контрбатарейна боротьба – це є одним з найбільших пріоритетів, яку ми маємо відпрацьовувати. Мені доводилося в артилерії, я буквально з кінця 22-го року до цього проходив службу в піхотних підрозділах і прекрасно розумію, наскільки має бути взаємоповага, взаємовиручка, взаємопідтримка всіх підрозділів, і пілотів БПЛА, і розвідників, і розвідників-аналітиків, і артилеристів, і всіх, для того, щоб ми працювали як один єдиний механізм, і нашим найбільшим пріоритетом є збереження життя кожного українського бійця, кожного українського героя. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, якою є ситуація довкола або в самому безпосередньо Часовому Яру? Мені доволі складно казати, все ж таки наша бригада трошечки в іншому місці виконує задачі, не хочу міркувань безпеки зрозуміти правильно, адже інформаційна складова, і не можна, щоб ворог дізнавався з відкритих джерел. Ми маємо давати ворогу знати виключно те, що вигідно нам в першу чергу, але ситуація лишається складна. Те, що мені відомо від моїх побратимів, від засобів масової інформації, те, що обмінюємося, бачимо, спілкуємося в чатах, то ворог продовжує ту тактику бомбардувань. Бомбардувань з того, що у нього є, від керованих авіабомб, закінчуючи артилерійським озброєнням, турбуючи вогонь. Вони випробували цю тактику ще там в Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську, Бахмуті, під Києвом, ту руйнацію мирних міст. Вони, на жаль, і по трагедії в Одесі, по ударам, які вони завдають по Харкову, по Дніпру, по іншим мирним містам, по Києву, на жаль, теж те, що вони пробують завдавати ударів, вони вибирають тактику терору, терору від найменшої, там, 82-ї міни, закінчуючи ракетами, бомбами, балістикою, тощо і тощо, прекрасно розуміючи, що від цього боєздатність української армії не зменшується, але для них, напевно, терор і обстріли, бомбардування, вони асоціюються якимось своїм успіхом, намагаються якимось чином реалізувати таким чином свою перевагу, але насправді вже більше ніж 2 роки це їм не приносить, їм тільки доводиться стикатися з люттю українського війська, злостю українського війська, і з того, що у нас з кожним днем тільки росте мотивація, росте бойовий дух, пошвидше вигнати цих нелюдей, пошвидше їх утилізувати. Давайте відверто казати, ми на YouTube-каналі заходимося. Да, все вірно. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, КАБи, які вже ви згадували, вони несуть величезну загрозу і зараз являються великою, ключовою, напевно, да, проблемою для наших бійців. На вашому напрямку ворог використовував ось ці КАБи, про які західна преса писала, 1500? Доволі складно, насправді, відверто кажучи, зрозуміти, які саме КАБ прилітає. На жаль, ворог так чи інакше, я не хочу казати, з якою інтенсивністю, але, на жаль, використовують ті чи інші засоби авіаційні. Тут хотів би вітати зусилля наших побратимів з ПВО, з протиповітряної оборони, зенітчики, які крайнім часом, крайні новини про те, що збиваються сушки, збиваються ворожі літаки. Це означає, що удари для ворога не є безкарними. Знову ж таки, так само, як ми, підрозділи артилерії, діємо на контрбатарейну боротьбу, контрбатарейну дель, яка для нас є важка в умовах того, що у ворога є перевага в боєприпасах, адже це є дуель артилерійська. Так само ми прекрасно розуміємо, наскільки важко і наскільки відповідальна є
боротьба за панування в небі. Ми так само розуміємо з часів Другої світової війни, коли з'явилися серйозні зіткнення в небі, панування в небі, це є одним з ключових, не єдиним, повторюсь, не єдиним фактором. Тобто відразу там до телеглядачів, які дивляться, можливо, там залишають якісь коментарі. F-16 це не є там золотий ключик до перемоги, то F-16 з'явиться, відразу буде перемога. Ні, це є озброєння, це є фронт, це є поле битви, але так на рівні з іншими напрямками, на інші з іншими військами, які теж роблять це можливо. Але це є важливий напрямок, і ми маємо чітко розуміти, що панування в небі, панування дозволить вільніше почувати силам оборони і певним чином для ворога буде складніше. Пане Володимире, далі є дві новини. Одна, ну, скажімо так, хороша, інша не дуже хороша. З якої почати? Там, в принципі, готовий до будь-яких питань. Давайте в такому разі почнемо, напевно, з хорошої, тому що потім вийдемо на погану. Значить, хороша новина така. Зустрілися сьогодні Шольц, Туск і Макрон. І до чого вони дійшли? Вони дійшли до того, що потрібно менше розмовляти, нарешті. Менше говорити, балакати менше. А більше робити. І от нарешті пообіцяли зброю. Шольц сказав, що країни будуть купувати більше зброї для України на світовому ринку. Він наголосив, що вони разом з партнерами будуть нарощувати виробництво зброї в Україні. Також зауважив, що російський диктатор повинен знати, що підтримка України в Європі не зменшиться, і вони будуть використовувати заморожені російські активи для фінансової підтримки України. Доволі серйозно себе поводить Еммануель Макрон, який заявив про те, що не виключений сценарій там присутності французьких військ на території України. Сьогодні я чув заяви від Туска, які стосуються того, що ми будемо збирати гроші для на боєприпаси для України. Ну, загалом фон доволі позитивний, так? І я хочу вас запитати, прокинулась нарешті Європа? Вона перейшла від сплячки ось цієї зимової до конкретних дій. І почався, мені здається, Еммануель. Будь-якому випадку будь-яка допомога і будь-яку допомогу ми вітаємо. Ми прекрасно розуміємо, що воюємо зараз з імперією, яка відразу з крайнього дня Другої світової війни, причому Другої світової війни, яка закінчилась там не 8 чи 9 травня, як хто вважає, а закінчилась, коли в тому числі Радянський Союз, який приймав участь у війні проти Японії, була поставлена фінальна крапка і затих крайній постріл. І більше того, ми маємо в ці хвилини і зараз згадувати, продовжувати справу бійців Української повстанської армії, які продовжували підпільну боротьбу до 54-го, 55-го і далі там в руках, в підпіллях. Тобто, більше того, дуже багато хто з хлопців продовжував боротьбу проти імперії, проти цієї імперії зла, Московської імперії після Другої світової війни. Так що і тоді хотів би нагадати, хлопці, українські військові, так само захисники України, без жодної надії на іноземну допомогу, тому що офіційно в Європі оголосили, що все, Друга світова війна закінчилась, все замовкли, все там якісь дипломатичні, дипломатія заговорила, замовкли гармати, але от хотів би провести аналогію, особливо коли вчора був День добровольців, то нагадати, що навіть в умовах, коли не було підтримки жодної іншої іноземної країни, українці продовжували боротьбу за свою незалежність, за свою мрію щасливого вільного життя у себе вдома, на своїй Богом даній країні. Тому зараз, коли ми знаходимося в унікальних умовах, це дуже добре, коли європейські країни так чи інакше підтримують. Звісно, хотілося б набагато більше, звісно, хотілося б і більше зброї, і більше засобів, і більше сил. І розуміючи, що нам потрібно в умовах, коли нас менше, об'єктивно кажучи, у нас менше населення, коли у окупанта більше населення, і це населення є фактично рабами, фактично м'ясом гарматним, яке можуть використовувати, яких, знову ж таки, ми на ютуб-каналі говоримо, яких вирощували в пропаганді якогось побідобєсія, що вони мають
померти за імператора, за цього, за диктатора, за Сталіна, за царя, за хто у них там сидить в тому Кремлі з хворою головою. Їх вирощували, забували фактично як фабрику, як, не знаю, там якусь армію клонів, і фактично вони тої армії клонів. То в цих умовах, коли для нас, ми, ну, для нас кожне життя кожного українця є на вагу золота, і це є найвищою цінністю для українців народження, для того, щоб жити, працювати і щасливо жити, щасливо розвиватися і бути радіти життю, то в цих умовах те, що рятує життя, те, що захищає, це озброєння, це допомога, це фінанси, це озброєння, яке можна купити за ці фінанси, це технології, це координація. І хотів би от навіть просто казати, скільки задіяно там в країнах НАТО, найкращих арміях країн НАТО, скільки людей воює, скільки людей забезпечує і ресурсів забезпечує одного військового технологіями, підтримкою, засобами забезпечення, засобами підтримки, скільки там телевізорів, екранів, радарів, камер, супутників, GPS, там, і ракети, і все інше. Нам би, звісно, хотілося б, щоб за нас воювали роботи, за нас воювали, не воювали і не ризикували життям українці, а технології воювали. Там, в тому числі там вже штучний інтелект, тощо. Ну, це вже окрема дискусія, направлена там на новітні технології війни. Тому в будь-якому випадку достатньо підтримки буде тоді, коли останній москаль буде винищений. Це буде достатня підтримка. Все інше – це недостатня підтримка. Але в будь-якому випадку плюс один на шальки Терезів – це плюс один, який нам дає більше шансів для нашої перемоги, яка неодмінно настане. Погана новина така, пане Володимире. Видання «Вашингтон-Пост» пише наступне. Білий Дім припускає, що через політичну дисфункцію Вашингтона американська допомога буде виділена Україні занадто пізно для того, аби уникнути катастрофи. В команді американського президента Байдена вважають, що в кращому випадку вже цього року може бути втрачена величезна кількість життів. В гіршому прорветься лінія фронту. Ну, в будь-якому випадку я хотів би сказати, що це їхня внутрішня політична ситуація, на жаль, відображається на їхніх зовнішньополітичних зобов'язаннях, які вони взяли ще з підписання Будапештського меморандуму, з публічних обіцянок, з публічних заяв і дуже багато чого. Мені, знову ж таки, складно казати, як офіцеру Сил оборони, офіцеру артилерії 4-ї бригади Національної гвардії рубіж. Більше того, я все ж таки є чинним військовослужбовцем і доволі багато речей, які в приватній бесіді не можу озвучувати, але, знову ж таки, ми маємо чітко розуміти, що і, знову ж таки, згадати ту аналогію з бійцями Української повстанської армії, з бійцями січових стрільців, перших визвольних, других визвольних змагань. І за всю нашу історію, так чи інакше, міжнародна політика, ми вперше в унікальних умовах, коли світ зараз фактично визнав і так широко в порівнянні з іншими часами допомагає з іншими періодами, епізодами цієї 300-літньої, насправді більш ніж 300-літньої війни, нам допомагає. Чи ми можемо вплинути? Об'єктивно складний процес, адже це є демократична країна, Сполучені Штати, вони взяли на себе обов'язок після Другої світової війни лідера, такого, умовно кажучи, світового поліцейського, і ми можемо тільки апелювати до цього. І в будь-якому випадку ми маємо апелювати до суспільства, до тих, хто зараз на Ютубі дивиться, закликати все ж таки розуміти, що політична дискусія, політичні дебати, вони не можуть вартувати навіть одного життя однієї людини. Якщо хтось хоче там ставити на свої на шальки Терезів, то він має сотню раз задуматися, чи ці рейтинги, моделюючи вже як політик в мирні політик там 15-20 років Київській міській раді, депутат Київради, то прекрасно розуміти, що мають бути якісь моральні принципи, і точно вони
політичні рейтинги не вартують життя українських солдатів. Тому в першу чергу я хотів би закликати, що суспільство в Америці настільки демократичне, що може розібратися, не ставлячи в загрозу тих, кому вони пообіцяли і зобов'язалися допомагати. Але, знову ж таки, жодних претензій доволі складно висловлювати, тому що це інша країна, це інше суспільство, інший народ. І тут єдине, що ми можемо просити, апелювати про підтримку. Безперечно. Спасибі вам величезне. Дякую, що знаходите для нас час. Я хотів би, якщо можливо, ще там коротку ремарку. Є доволі така проблематика, яку хотів би підняти. Дозволите буквально там 30 секунд? Зазвичайно, будь ласка. Нещодавно наштовхнувся на одне дослідження, певну загрозу. Є український, якщо не помиляюсь, Український ветеранський фонд проводив опитування. Тут хотів би закликати, от, власне, телеглядачів, певним чином падає довіра до ветеранів АТО, ветеранів із 2014 року, там на декілька відсотків порівняння, але хотів би сказати, що зараз надзвичайно важливо в аспекті цього всього українському суспільству, в аспекті, знову ж таки, складної міжнародної ситуації, складної ситуації на полі бою, вкотре підтримувати українських військових з точки зору моральної суспільної довіри, і ми маємо вкотре об'єднуватись разом з військом, і весь український народ, все українське суспільство – це і є військо. Тому важливо піднімати проблематику про те, що крім того, що ми просимо єдності на міжнародній арені, ми маємо в першу чергу і у себе в домі робити єдність з ветеранами, які є з 14-го року, ветеранами, які, на жаль, були змушені демобілізуватися з різних причин з 22-го року, і кожен ветеран, кожен військовий потребує підтримки, єдності і суспільної підтримки, суспільної довіри, адже ветерани – це є ті, які мають мати найвищий суспільний авторитет, і так само, як українська армія має мати найвищу довіру в українському суспільстві, так само і в міжнародному суспільстві. Тому, от, власне, я проводжу в контексті цієї розмови цю аналогію. Ми маємо і всередині країни показувати, що нам варто довіряти, і ми потребуємо і варто підтримки, потребуємо і варто підтримувати нас. Поза будь-яких сумнівів. Дякую вам ще раз, пане Володимире. Дякую. Бережіть, будь ласка, і хлопцям вітання.